У другій міській лікарні щорічно приймають майже 5 тисяч дітей. Тут функціонує найпотужніша у місті поліклініка, де надається медична допомога за 15 напрямками. Більше 16 років звертається до медустанови пані Тетяна. Зараз вона з донькою кожен день відвідує фізкабінет. Приймають завжди з таким відношенням до дитину, до моєму. Я просто не знаю, що буде, якщо вдруг його закроють. Просто я не знаю, куди мені йти. Здесь і доступно, і якби в чергах ми довго не сидимо, всі вежливі, привітливі і взагалі. Мені дуже подобається. Наразі другу лікарню хочуть об'єднати з п'ятою. Медзаклад у привабливому місті. Можливо, саме це і є причина реорганізації установи, припускає дніпрянин Олександр. А що тут залишиться? Здесь, я смотрю, он сзади строится торговый центр. Может его продлять сюда? Что хотят сделать? Я не понимаю просто. Зачем людей, которые живут в центре города, лишать такой драгоценной детской больницы, где работают хорошие специалисты? У медзакладі проти такої реорганізації. Персонал не розуміє, у яких умовах йому доведеться працювати, боїться звільнень і б'є на сполох. Тисячі маленьких пацієнтів можуть зостатися без меддопомоги. Нашу лікарню всі знають в місті, всі її люблять і вважають. І ми хочемо відстояти право своє на існування і дальніше функціонування в тому ж составі, як ми і є, без преобразування. В лікарні єдині в місті відділення дитячої хірургії та ендоскопічний центр. У багатопрофільному стаціонарі лікуються дітлахи з патологіями серця, нирок, дихальної системи. У розрізі закону, що згідно з Конституцією України, згідно статті 49, кожен громадянин має право на охорону здоров'я, медичну допомогу та медичне страхування. Існуюча мережа закладів, державних і комунальних закладів, не може бути скорочена. Чиновники запевняють, реорганізація не означає скорочення місць. Хоча конкурс на посади все ж влаштують. Весь медичний персонал, це і лікарі, і медсестри, обслуговуючий персонал, молодший медичний персонал, всі залишаються на своїх місцях. Ні про яке скорочення мови не йде. Наразі у п'ятій лікарні ремонтують приміщення. Реконструкцію планують завершити наступного року. Яна Степаненко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».